Луганської області. Фактично в наших храмах богослужіння не звершується, тому що сепаратисти і терористи забороняють. Мені розповів луганський єпископ Афанасій про те, як поводили з ним. До нього прийшли озброєні люди і сказали, що ми можемо тебе розстріляти. Він сказав, можете розстріляти, я готовий на те, що ви мене розстріляєте. Але потім перейшло до того, що вони запропонували йому виїхати із Луганська. Посадили його у власну машину, зав'язали йому очі і возили по Луганську, а потім відвезли за межі Луганська і там розв'язали йому очі і сказали, можеш їхати куди хочеш. Він поїхав і по дорозі відчув, що прокололи цей шланг тормозний. І машина втратила тормоза. Тобто розраховували, що він, не маючи тормозів, попаде в аварію і загине. І ніби вони до цього не мають ніякого відношення. Але він побачив і тихенько проїхав до місця призначення. Священникам Луганської області, Київ,